Шановні друзі, сьогодні наше професійне свято – День Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Цього дня я хочу сказати, що вся велика команда Держспецзв'язку – справжні герої. Ви робите усе можливе і неможливе, щоб зв'язок в Україні завжди був надійним, стабільним і безпечним. Ми спілкуємось з експертами з усього світу, і запитання, які вони дедалі частіше ставлять, це як нам, Україні, яка воює вже 3 місяці, вдається забезпечувати людей зв'язком, доставляти сигнал радіо і телебачення мільйонам українців та відбивати масовані кібератаки. У світі вашу роботу сприймають як щось неймовірне. Це все ваша заслуга. Адже неймовірні передусім ви. Кожен із вас – герой. Ваші досягнення – результат самовідданої роботи, незламності і готовності віддати для захисту батьківщини всі свої сили, а інколи і життя. На цій війні ми втратили 7 наших побратимів – полковника Олександра Тарануху, підполковника Кирила Вихватенка, майора Андрія Чернявського, майора Дмитра Кондратенка, майстер-сержанта Валерія Ярощука, старшого сержанта Василя Ліщука, сержанта Олега Камзу. Ми будемо вічно вдячні їм за безцінний подвиг. Та незважаючи на що, ми продовжуємо нашу роботу. Я впевнений, перемога України вже близько, і вона залежить від кожного з нас. І з ним Держспецзв'язку. Слава Україні!